Чернігівський обласний театр «Ляльок» імені Олександра Довженка на початку нового року відновить свою роботу. Про це повідомляє головний режисер цієї установи Віталій Гольцов. 2021 рік для закладу – ювілейний. Театру виповнюється 45, а також 100 років першому українському професійному театру «Ляльок», що був заснований саме тут, у Чернігові. І тому з 2 по 6 січня актори театру відкривають свої двері для дітей. Починаємо ми 2 січня виставою «Вовченятко з казкової торби», потім у нас 3 січня, це неділя, буде вистава «Свинопас» за Андерсеном. Ну а потім 3, 4, 5, 6 ми граємо там і «Солом'яного бичка», і «Котика Пінника», і «Лисичку». Власне, 5 вистав, і театр з нетерпінням чекає на своїх маленьких і дорослих глядачів. Ситуація з коронавірусом зіпсувала і настрій, і плани, каже Віталій Гольцов. Але в колективу є достатньо сил, віри і любові до театрального мистецтва, аби здійснювати задумане. У 2021 році заплановано багато прем'єр. І ми все-таки маємо надію, що ми їх здійснимо, ці прем'єри. Там є і «Карлик Ніс», там є і вистава за книгою Сергія Пантюка «Як врятувати динозавра», там є і вистава за українською народною казкою «Вовк із семеро козенят» і багато-багато ще іншого, як для маленьких, так і для дорослих глядачів. Свої вистави театр «Ляльок» буде презентувати глядачам до початку локдауну. Після нього, якщо ситуація в країні зміниться на краще, чекатиме шанувальників театрального лялькового мистецтва на нові прем'єри.